Об'єднатися та застосувати науковий підхід у боротьбі з епідемією закликав генеральний директор ВОЗ, оскільки вчені по всьому світу у пошуках вакцини проти вірусу. Світу настав час зцілитися від руйнівних наслідків цієї пандемії і геополітичних розбіжностей, які лише штовхають нас ще ближче до краю пропасті, менш здорового, менш безпечного і менш справедливого майбутнього. Прийшов час почати нову епоху співпраці, в якій здоров'ю і благополуччю буде відведена центральна роль в нашому спільному майбутньому. Нинішня сесія Всесвітньої асамблеї охорони здоров'я триватиме кілька днів. Через епідемію COVID-19 засідання відбувається у форматі відеоконференції. За даними ВОЗ, на сьогоднішній день загальна кількість випадків захворювання у світі вже перевищила 50 мільйонів. Термінова необхідна вакцина. Але, як ви знаєте, вакцина не може усунути сам корінь, з якого виростають наші вразливості. Вакцина не може вирішити проблему глобального дефіциту інвестицій в надзвичайно важливі функції суспільної охорони здоров'я і стійкості системи охорони здоров'я, а також насущну потребу в реалізації підходу єдиного здоров'я, що охоплює здоров'я людей, тварин і всієї планети в цілому, яку ми розділяємо один з одним. Не існує вакцини від бідності, голоду, зміни клімату або нерівності. Жодна з цих проблем не може бути вирішена у відриві від останніх. Вони глибоко переплетені між собою. ВОЗ активно просуває розробку 9 різних вакцин і залучила додаткові 1,6 мільярда доларів від урядів різних країн і благодійників. В Україні запровадили карантин вихідного дня і посилили обмеження. Крім того, за пропозицією Міністерства охорони здоров'я, на всій території України буде діяти загальний карантин замість адаптивного. Тож у вихідні дні в Україні заборонено проведення масових культурних, релігійних, концертних заходів за участю понад 20 осіб. Прийом відвідувачів з закладами громадського харчування, але з можливістю роботи на виніс. Робота торгових центрів та інших розважальних закладів. Робота фітнес-центрів і басейнів. Робота установ культури за винятком суб'єктів господарювання, які займаються кіновиробництвом. Дозволено. Робота продуктових магазинів, аптек, заправок без зон харчування, ветеринарних аптек. Робота закладів торгівлі, якщо 60% площі займають продуктові магазини. Надання фінансових послуг, діяльність фінансових установ, діяльність з інкасації та перевезення валютних цінностей. Робота операторів поштового зв'язку, діяльність з ремонту та техобслуговування транспорту. Діяльність з техобслуговування реєстраторів, розрахункових операцій, діяльність з ремонту комп'ютерів, побутових виробів, предметів особистого вжитку. У будні дні по всій Україні будуть діяти обмеження, які вводилися для помаранчевої зони карантину, а саме заборона надання послуг громадського харчування з 22 години до 7 ранку, окрім як на виніс. Заборона діяльності суб'єктів, що надають послуги розміщення, крім готелів і закладів, що надають соціальні послуги. Заборона роботи всіх розважальних закладів, дискотек. Заборона перевезення пасажирів в кількості більше, ніж кількість місць для сидіння у транспортному засобі. Заборона заходів за участю понад 20 осіб. Заборона діяльності кінотеатрів і театрів з заповненістю більше 50% місць. Заборона навчання у групах більше 20 осіб. Заборона роботи спортзалів та фітнес-залів, якщо неможливо забезпечити кількість відвідувачів в залі з розрахунку одна людина на 20 квадратних метрів. Заборона розміщення відвідувачів у закладах громадського харчування на відстані менше 2 метрів між місцями для сидіння за сусідніми столиками і більше 4 за столом без урахування дітей у віці до 18 років. Відвідувачі повинні заходити в заклад і пересуватися по ньому з одягненими засобами індивідуального захисту, які прикривають рот і ніс. З 10 до 12 запроваджуються пріоритетні години для обслуговування пенсіонерів. Як заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов, головна мета карантину – розірвати ланцюг передачі хвороби через зменшення контактів людей, щоб уникнути колапсу. За його словами, найкращим з епідеміологічної точки зору рішенням було б ввести локдаун на 3 тижні. Проте це не дозволяє зробити економічна ситуація.
На час дії в Україні карантину вихідного дня роботу громадського транспорту зупиняти не будуть. Про це повідомив міністр інфраструктури Владислав Кирклій у своєму телеграм. Він також зазначив, що на період дії загальнонаціонального карантину маршрутні таксі, тролейбуси, трамвай і залізниця будуть перевозити пасажирів у кількості місць для сидіння. Це стосується міського, приміського, міжміського, внутрішньообласного і міжобласного сполучення. Внутрішні авіаперевезення будуть працювати без обмежень. Українську полярну станцію «Академік Вернадський» засипало снігом. Висота снігового покриву становить 169-170 сантиметрів, що є рекордом для цього року зимівлі. Тепер нашим полярникам додалося роботи, як відкопати шлях назовні, зазначають дослідники. Нагадаємо, антарктична станція «Академік Вернадський», яка мала раніше назву «Фарадей», була передана Україні Великобританії у 1996 році і використовується як метеорологічна і географічна обсерваторія. Рада національної безпеки і оборони вимагає від Центральної виборчої комісії негайно встановити та оприлюднити результати місцевих виборів. За словами секретаря РНБО, термін встановлення результатів голосування на місцевих виборах сплив ще 6 листопада. Однак низка територіальних виборчих комісій досі цього не зробила. Їх числі Чернівецька міська ТВК, яка вирішила перерахувати голоси на 40 виборчих дільницях. Місцеві вибори, нагадаємо, в Україні пройшли 25 жовтня. Уряд ухвалив зміни до правил дорожнього руху. Зокрема, Кабмін дозволив рух велосипедистів смугою руху для маршрутних транспортних засобів та водію, який повертає праворуч по дорозі зі смугою руху для маршрутного транспорту, що відокремлена переривчастою лінією, дозволено виконувати поворот цієї смуги. У таких місцях також дозволили виїжджати на неї для посадки і висадки пасажирів. Особи, які навчають водінню, тепер зобов'язані пристібатися ременями безпеки, якщо за кермом учень. Крім того, до правил буде внесено зміни щодо окремих дорожніх знаків та низки редакційних змін. А у Африці розробили тест на COVID-19 за $1. Інститут Пастера у Сенегалі розробив портативний тест на коронавірус, який дає результат за кілька хвилин і коштує лише $1. Про це повідомляє телеканал CNN. За словами розробників, випуск тесту скоро відбудеться. Тест розроблявся у партнерстві з 5 дослідницькими організаціями, в тому числі британською біотехнологічною компанією. Це дуже проста технологія, як тест на вагітність, який можна використовувати повсюду на рівні общини, що важливо для Африки. Цей набір для швидкого тестування не потребує електрики чи лабораторного аналізу. Він складається з простої тест-смужки у пластиковому блоці. Потрібна лише краплина крові. Тест перевіряє кров на антитіла та відображає результат. Директор інституту Амаду Сал. Перший прототип був протестований у червні. Після завершення перевірок регуляторних органів планується розпочати виготовлення та розповсюдження комплектів. За останніми даними, на всьому африканському континенті зафіксовано понад 1 800 000 підтверджених випадків захворювання COVID-19. До речі, кількість випадків захворювання досить низька порівняно з іншим світом, але напевно це пов'язано із тим, що деякі випадки просто не виявлені та не лікуються. Криптовалютна біржа KuCoin повернула 84% з вкрадених хакерами 280 мільйонів доларів у вересні цього року. Про це повідомив CEO платформи Джуні Лю. На даний момент 84% активів відновлено за допомогою відстежування транзакцій у блокчейні, оновлення смарт-контрактів і стягнення в правовому порядку. Усі подробиці обіцяють розкрити після закінчення слідчих дій. Нагадаємо, 26 вересня KuCoin повідомила про несанкціоноване виведення біткоїна і інших активів з гарячих гаманців біржі. Аналітики оцінили збиток від злому у 280 мільйонів доларів. За тиждень Джоні Лю заявив, що платформа ідентифікувала підозрюваних. Акції великих китайських технокомпаній різко подешевшали. У Китаї обвалилися акції китайських технологічних компаній після того, як влада країни оголосила про розробку нових антимонопольних правил. Так, акції Alibaba на біржі у Гонконгу впали на 9,8%, Xiaomi – на 8,2%. На одну торговельну сесію сукупна ринкова вартість цих компаній зменшилася на 280 мільярдів доларів. Подробиці поки невідомі, але цей процес відбувається на тлі великих
великого скандалу із зупинкою IPO компанії Ant Group у Шанхаї і Гонконзі. Вихід Ant Group на біржу мав стати найбільшим у світі, але він зірвався через зміни регулювання у КНР. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Мін'юз США і 11 штатів звинуватили Google у монополії. Також повідомлялося, що США ввели санкції проти 33 компаній з Китаю за переслідування уйгурів і роботу над зброєю масового ураження. У Кореї випробували повітряне таксі. Випробування проводилися без пасажирів. У салон завантажили 70-кілограмовий мішок рису. Випробування літаючого таксі у Сеулі проводили у рамках держпрограми комерціалізації міського повітряного транспорту. Літаюче таксі здійснило тестовий політ над центральною частиною Сеула. Політ тривав 7 хвилин, апарат пролетів майже 2 кілометри на висоті 50 метрів. Автівки Тесла навчилися уникати смертельних небезпек. Автопілот цих електрокарів навчився розпізнавати перепони, що на шляху. Тесла Model 3 автоматично буде об'їжджати перешкоду на дорозі. Перешкода на дисплеї ніяк не виділяється, але автівка самостійно її об'їжджає. Голова компанії Ілон Маск зазначив, нове програмне забезпечення дозволяє довести власника до місця призначення практично без втручання. Зірка Гаррі Поттера вперше показав дочку. Руперт Грін зареєструвався у Інстаграм і виклав перше фото з маленькою донькою. За добу на акаунт актора підписалися понад 2 мільйони осіб. Його шанувальники активно коментують першу публікацію, відзначили її більш ніж 2 мільйонами лайків. «Привіт, Інстаграм! Я запізнився всього на 10 років, але ось я тут. Я тут, щоб представити вам Венслі Джі Грінт. Бережіть себе», – написав Грін. Нагадаємо, що у фільмах про Гаррі Поттера Грін зіграв роль Рона Уізлі і завоював чимало шанувальників. У травні цього року стало відомо, що актор і його кохана Джорджія Грум стали батьками.